Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Тернопільщина здавна відома професіоналами аграрної справи. Та, як кажуть, спеціалістами не народжуються. Вихованням молодих аграріїв у нашому краї займається Українська аграрна школа, розповідає Надія Кравченко. Розвиток сільського господарства на Тернопільщині стимулює великі агрохолдинги вдосконалюватися в усіх можливих напрямках. Пріоритетною для компанії є сфера соціальної відповідальності. Тому навчанню молодих спеціалістів на підприємствах приділена значна увага. Цього року вже відома Українська аграрна школа випустила 28 молодих спеціалістів з агрономії та відкрила нову навчальну програму «Механік-школа». Це не просто черговий випуск, це дійсно для нас, по-перше, 2012 рік був дуже успішним через те, що міжнародна премія HR Brand Україна 2012 року «Золота» стала нашою. От ми вибороли її в чесній боротьбі поміж інших компаній, там таких великих імен, як, наприклад, Interpipe або там Pump і так далі. Ну, тобто це було насправді дуже приємно визнанням всієї нашої праці, всього того, до чого ми йшли. Ця нагорода дається компаніям за якусь визначну роботу з персоналом, тобто в HR-сфері. Наша робота з персоналом є дійсно унікальною, тому що ми беремо, там, скажімо, випускників, студентів і просто вирощуємо там наступну зміну своїм фахівцям. І це от журі відмітило. Найбільшою перевагою, яка має мотивувати студента, це є можливість безпосередньо на виробництві вивчити все те, чого не вчать в університетах. Це доступ до найновітнішої техніки, це доступ до найновітніших там технологій, засобів захисту рослин, насіння і всього такого іншого. Звичайно, ми розуміємо, що студенти – це ще там молоді люди, які не мають там власних статків. Тому ми беремо і створюємо їм всі умови для того, щоб вони не думали про те, де заробити собі на шматок хліба, а навчались. Ми надаємо їм проживання за рахунок компанії, харчування і виплачуємо стипендію. Тобто робимо все, щоб студенти не відволікались на щось інше. З кожним набором інтерес до проекту зростає, а це є беззаперечним свідченням його результативності. За підсумками другого випуску, усі 28 студентів працевлаштовані в компанії на посадах агрономів та лінійних менеджерів. Дозвольте привітати наших таких чудових випускників. Не тільки найкращих випускників агрошколи, що без сумніву, але, напевно, найкращих випускників усієї України, бо зібрані з усіх куточків України. І побажати вам легкого шляху, легкого долі, тому що коли ми оцінюємо професії, всі професії потрібні, але, напевно, найбільш такі необхідні – це є професія лікаря, вчителя і агронома. І невідомо, хто з них важливіший. Мета освітніх програм на виробництві – надати можливість кращим випускникам аграрних вузів навчатися сучасному сільському господарству і застосовувати теоретичні знання на практиці. Проект «Механік школи» – це є надзвичайно важливий проект для агрохолдингу «Мрія», тому що це потенційно люди, які будуть працювати в другому по важливості департаменті. Це основа, це фундамент холдингу, це департамент механізації. І дійсно зараз на ринку склалась така ситуація, що ми не можемо знайти готового, досвідченого, навченого спеціаліста. От. І дивлячись трошки наперед, дивлячись перспективу 50 років, ми розуміємо, що ми маємо таких фахівців навчати самостійно. На третій навчальний рік агрошкола зарахувала 32 студенти, 17 з яких навчатиметься за новим напрямком, що має назву «Механік-школа», і здобуватиме фах інженерів-механіків сільського господарства. Інші 15 студентів отримуватимуть професії агрономів. Дуже важливо ця подія «Механік-школа», відкриття цієї «Механік-школи», тому що дійсно є дефіцит кадрів в механізації. І так як компанія налаштована на розвиток, то потреба в механізації в кадрах, досвідчених механіках, зростає.
І дефіцит цей теж спровокований тим, що навчальні заклади, не маючи матеріально-технічної бази, не готують кадри, які вже готові для того, щоб працювати на сучасній техніці. Також компанія вкладає досить багато коштів, інвестує в обладнання, тобто у нас 1600 одиниць техніки різних відомих виробників, таких як Клас, Джон Дір, Холмер і таке інше. І ті кадри, які є на ринку, вони вже не задовільняють. Тобто цей важливий проект, він дасть нам змогу відібрати людей, які мотивовані, які технічно найбільш підготовлені теоретично, і за допомогою механік школи того часу, півроку там чи більше, буде можливість придбати практичний досвід за допомогою у цієї механік школи, і наприкінці, після навчального курсу, ми вже будемо мати можливість кадри, які будуть задовільняти потребам і інтересам нашої компанії. Процес відбору студентів склався з 4 етапів. У відбірковому тестуванні взяло участь 600 аплікантів. Другим етапом відбору було телефонне інтерв'ю, третім – незалежне професійне тестування, завершальним – співбесіда. Програма загалом лише відсотків на 15 буде теоретичною. Тобто це буде короткий курс повторення загальних інженерних дисциплін, зосередження на теоретичній частині по тій техніці, яку використовує компанія, а це все сучасна іноземна техніка. От. І решту левову частку свого навчання у них буде практичні заняття, тобто вони будуть ремонтувати, розбирати, збирати, дивитися за тим, як ремонтують старші механіки на наших ремонтних базах. Потім у них буде можливість також пройти ці всі ремонти в полі, коли вже, власне, почнуться сезонні роботи. А якщо говорити про формат взагалі навчання, то, як я вже сказала, він починається з теорії. Навчатись вони будуть і проживати в Хоросткові, в нашому гуртожитку поруч з нашою транспортною базою. І все навчання поділене на модулі. Кожен модуль складається з короткої відної теоретичної частини, яку будуть забезпечувати як провідні фахівці галузі, викладачі наших вищих навчальних закладів, так і запрошені представники за кордон. Там, наприклад, представники тих компаній-виробників техніки, яку ми використовуємо. І після цього кожен маленький модуль буде закріплений практикою. Тобто вони повчились там день чи два, вони отримали теорію по темі, потім у них буде декілька днів, коли вони, звичайно, в менших підгрупах будуть проходити це все, повторювати, розбирати, збирати вже, власне, з технікою. Другий навчальний рік тривав 9 місяців, серед яких 5 місяців – лекційні заняття та 4 – практика на виробничих потужностях мрії. Навчальний процес був прив'язаний до операційного циклу агропідприємства. В результаті студенти на практиці освоїли усі агровиробничі етапи – від посіву до збору і зберігання врожаю. Насправді я хотів вже давно працевлаштуватися досить успішно, але така змога тільки була тут. Бо тут насправді дуже сильна база, наукова і технічна, дається так само навчання, періодично йде з практикою. І це є дуже великий плюс. Ми на практиці виконували безпосередньо завдання, які пов'язані з агрономічною діяльністю. Брали так само проби ґрунту, брали зерно на аналізи, визначали рівень забур'яності в полі. Так само нам була змога навіть брати участь в плануванні засобів захисту рослин на майбутні роки. Ну, займалися всім цим, чим і займаються агроном. Вважаю, що я обрав правильний фах, і мені це дуже подобається. Знаєте, в університеті проблеми були з тим, що була тільки суха теорія, здебільшого. А тут нам вже дали, як сказати, пощупати в дійсності, що таке є практика, що таке спеціальність агронома. Щоб ми вже могли, от ми вже працевлаштовані зараз, і що дійсно я можу вийти в поле, я вже можу безпосередньо працювати без випробувального терміну і без того. Просто вже знаю дійсно, що як працює і як що робити. Тут що варто робити? Тільки одне варто робити. Тут потрібно вчитися. Нашим наступникам бажаю творчої наснаги і щоб бажання працювати. Бо по-іншому ніяк. Не суто в аграрній сфері, а взагалі думаю, що по життю важко пробитися, якщо ти не хочеш ні вчитися, ні працювати. У сучасному світі дуже бракує доброти, розуміння, підтримки. Сьогодні все вирішують гроші. Якщо їх немає, ти залишаєшся за бортом. Особливо це стосується людей з обмеженими можливостями. Під час перебування в Україні іноземців дивує відсутність на вулицях інвалідів. Перша думка, яка у них з'являється, що нація наша здорова.
А чи це так насправді? Гостем нашої програми сьогодні є директор Міжнародного центру провадження програм ЮНЕСКО Віталій Семенюк. Доброго дня. Доброго дня. Ну, ви знаєте, сумна статистика сьогодення говорить, що в нас на мільйон жителів нашої області приходиться більше 55 тисяч інвалідів. До цього списку сумного можемо ще додати десятки тисяч людей, які внаслідок своєї тяжкої праці здобули дуже багато хвороб. І сьогодні, не маючи коштів, не маючи можливості, і в зв'язку з тим, що нелегка процедура оформлення інвалідності, вони не є офіційними інвалідами і не отримують ніякої матеріальної допомоги з боку держави. Я завжди наголошую на всіх зустрічах, з зустрічами багатьма депутатами, що в нас в державі є такий ганебний факт, як те, що мати чи батько по догляду за дитиною інвалідом першої групи, чи просто людина, яка доглядає інваліда першої групи, отримує від держави аж 13 гривень допомоги в місяці. Ви можете собі уявити, що ці двоє людей – інвалід при пенсії 1200-1300 гривень, та його опікун в 13 гривень в місяць, вони якби приречені на голодне і холодне існування. А ліки купити? Так. І тому ми стараємося в першу чергу допомогти такій категорії людей. Віталій Степанович, знаю, що днями у нас на Тернопільщині перебувала делегація з Франції, благодійна така, з благодійною місією. Ну, ви знаєте, завдяки нашим французьким партнерам, з якими ми працюємо вже близько 2 років, нам вдалося дуже багато допомогти людям з особливими потребами, лікувальним та соціальним закладам області. Ці люди, вони є якби людьми, благодійниками, людьми доброї волі, які ні за які нагороди чи за якесь визнання роблять свою справу. І я радий тим, що так сталося в житті, що я з ними познайомився, і завдяки ним, їм ми вже доставили на Україну близько 600 функціональних ліжок, більше 1000 інвалідних візків, ходунів, милиць, палець, все те, що необхідно в першу чергу інвалідам, людям з обмеженими можливостями. А також ми багато допомогли лікарням, соціальним закладам. Ці люди зробили дуже важливу справу для потребуючих людей в Україні. А зараз давайте подивимося разом з вами сюжет. Представники Франко-Української гуманітарної культурної асоціації днями відвідали Україну. Зокрема, побували і на Тернопільщині. Приїхали вони на запрошення своїх партнерів – Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО. Співпраця між цими двома організаціями дає вражаючі результати. Про це говорять ті, кому вони допомогли. Анжела Почекайло є однією з багатьох молодих людей з обмеженими можливостями, які їй допомогли. Мене звати Анжела, я інвалід першої групи. Я ніколи не впадаю в депресію, я завжди усміхнена. Я маю багато друзів. Дуже багато друзів маю. Я можу подякувати всім друзям, яким зі мною є, тому що у мене таких друзів, певно, нікого нема. Так як багато. У мене є, так багато, так. Кажуть, щоб мати багато друзів, треба їх також любити, так? Я їх дуже-дуже люблю. Я їх дуже люблю. Я їх підтримую постійно. Коли вони хворі, то я їх завжди підтримую, спитаюсь, як ви там, що там. Дуже мрію про комп'ютер, дуже мрію. Давно моя мрія така є. У мене би було більше би друзів по комп'ютері, але батьки мої не мають змоги такого купити. Ну, я читаю багато люблю читати. Колись увлікалася романами. Дуже увлікалася романами, а багато поросло. Може то поличатимо, я вже читаю казки читаю. Дуже казки люблю читати. Не знаю, чи я повернула в дитинство, не знаю. Чи що, не знаю. А взагалі-то я читаю релігійну тематику. Третя міська лікарня також отримала гуманітарний вантаж із Франції. Безумовно, що на сьогоднішній день недостатнє фінансування медичної галузі. Це спонукає до того, що необхідно підтримувати ті зв'язки гуманітарно-спонсорської допомоги, які надають можливість покращити надання медичної допомоги нашим пацієнтам. Один із таких дуже серйозних кроків співпраці – це співпраця якраз з представниками ЮНЕСКО в Тернополі, які дали нам можливість забезпечити функціональними ліжками наші регіони.
реанімаційне відділення, також дали можливість забезпечити візками для привезення хворих інші відділення. Я надіюсь на дальнішу співпрацю, і я впевнений в тому, що від цієї співпраці виграють в першу чергу тільки пацієнти. Два роки тому назад ми зустріли людей з ЮНЕСКО. У Франції є Французько-Українська гуманітарна асоціація, в якій ми працюємо вже дуже давно. Після цієї зустрічі ми вирішили також співпрацювати з тернопільчанами. Наша організація складається лише з добровільна участь в ній, люди приймають. І ось вже два роки, як ми вирішили допомагати різними матеріальним устаткуванням лікарням. Зараз ми готуємо наш четвертий гуманітарний подарунок, і в квітні місяці буде відправлений сюди в Тернопіль. Це не тільки я, це всі ці люди, що сюди приїхали. Дякуючи всім цим людям, тут ми присутні 14 чи французів, а у Франції нас ще сотні є. І це завдяки цим людям, які ми можемо здійснювати нашу допомогу. Таких діток, як наша Анжела Почекайло, в області є чимало. І в першу чергу, звичайно, ми стараємося допомогти їм. Їм потрібно виходити в світ, бачити життя не тільки з вікна своєї квартири чи помешкання. Вони хочуть зустрічатися з однолітками, вони хочуть бачити, як вирує життя на дворі. В наш час, коли ми бачимо, що на вулицях часто проводяться різні масові заходи, і ми ніколи не бачимо тих інвалідів. А хотілося, як на мою думку, суспільство може себе вважати повноцінним і здоровим тоді, коли поряд з нами на таких святах, на різних урочистостях, і просто чи в магазині, чи в аптеці, чи в церкві, ми будемо бачити тих людей з обмеженими можливостями. І тому ми, маючи в себе в області таких, в першу чергу, діток, ми їм адресно допомагаємо. Ми стараємося їм допомогти візочком, якщо по можливості електричним, що вкрай необхідно для того, щоб ця молода людина могла сама виїхати в місто, могла себе якби обслуговувати сама, щоб не потрібно сторонньої допомоги. Їм також необхідно мати вдома комп'ютер, щоб вона могла спілкуватися з своїми, навіть такими ж, будемо говорити, братями і сестрами. По нещастю, вони один одному допомагають, спілкуючись і підтримують себе духом. От як Анжела хоче мати комп'ютер, як ви думаєте, це буде реально? Ну, через що сьогодні я привів наших французьких партнерів, щоб показати, що дійсно цій дитині потрібно таке. І з їхньою допомогою, я думаю, ми вирішимо це питання. Я маю таку надію. Віталій Степановичу, то давайте повернемося до того, що я казала на початок, що наших іноземців дивує, що на вулиці немає таких людей, що значить в нас здорова нація. Насправді нація зовсім не здорова. І от як би ви побажали, чи може зверніться до таких багатих людей, ну вже є багатих людей, скільки в нас є мільярдерів, вже мільйонерів, які могли б допомогти отаким людям? Ну, знаєте, Галина Васильовна, перш за все, я дякую вам, що ви проводите часто з нашою організацією такі передачі, бо дійсно, для того, щоб здійснювалися такі проекти, нам необхідно, згідно з угодою з французами, ми за свій кошт мусимо привозити цей вантаж, який вони знаходять нам там безкоштовно, а ми оплачуємо транспортні розходи, розмитнюємо і роздаємо тут безкоштовно тим людям. Тому, в першу чергу, я звертаюся, звичайно, до людей заможних, до наших можновладців, що є така можливість. Ми можемо дуже багато допомогти таким людям і тим же нашим лікарням, і геріатричним центрам. Просто треба чуть-чуть вашої допомоги, бо тому що наші європейські партнери, вони теж хочуть відчувати зі сторони нас якби якусь співпрацю, що не просто ми говоримо, декларуємо, ми повинні робити все для того, щоб допомогти таким людям. Просто це є, ну як то кажуть, це повинна кожна людина мати такий обов'язок свій допомогти іншому, особливо таким людям. Так, звичайно, ви розумієте, вже останнім часом чується навіть в засобах масової інформації чи десь по телевізору, що нас, українців, чуть не називають біомасою. Ми повинні доказати собі, в першу чергу, що ми є гуманне, розумне суспільство. І я розумію, що треба допомагати розвитку природи, там, і собакам, і тваринам, і так далі. Але як так, що ми в першу чергу не допомагаємо своїм братам і сестрам, які просто нуждаються в такій допомозі. Сьогодні ми дуже багато підписали угод зараз з благодійними фондами, які в співпраці з нами допомагають нам цим транспортуванням, і ми доставляємо вантаж і розвозимо, роздаємо ці категорії людей, які було зазначено. Буквально ось ця поїздка французів, ще ми мали зустріч з благодійним фондом «Мрії збуваються», а також ми відвідали третю лікарню, де були поставлені ліжка. До речі, практично кожен
кожному медичному закладу ми дали допомогу. За нашою допомогою відкрили багато реанімаційних відділень, палат хірургічних, де потребуються такі функціональні ліжка і мебель. Також ми були цього разу в Дубно, де був відкритий Рівненський хоспіс, і де за нашої допомоги були оснащені всі палати. Ви розумієте, така вдячність тих людей, навіть медперсоналу, для того, щоб її легше обслуговувати тих хворих людей, вразила французів. Ви розумієте, і вони готові. Вони, звичайно, здивовані, тому що вони бачать, що кругом є прекрасні дома, а погані дороги. Вони бачать, що люди їздять на дорогих машинах, а інваліди не можуть собі придбати візочка. Розумієте, той парадокс, ці грані ми повинні і самі стирати. Але зараз, маючи таку допомогу через нашу організацію, я знову ж таки закликаю, звертайтеся до нас, і ми будемо готові разом з вами допомогти таким людям. До нас звернулося багато людей не тільки з Тернопільщини. Ми маємо хорошу співпрацю із благодійними фондами з Кіровограда, з Києва, з Рівненщини. Люди, знаючи про нас з такої скупої інформації, засобів масової інформації, звертаються. Так що я не можу сказати, що в Україні немає добрих людей, вони є. Але, відповідно, нам треба доносити до них ту інформацію, і ми будемо співпрацювати. Але в першу чергу хотілося б все-таки допомагати нашим землякам. Дякую вам, Віталію Степановичу. Вам також. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами спілкувався директор Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО Віталій Степанович Семенюк. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина» з добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».